Добрий вечір. Сьогодні 12 січня, субота, зараз 19-й. Час для новин на ЮА Чернігів у студії Ольга Конопецька-Пліхова. Чернігівський артист, який ходить з допомогою візка, влаштував благодійний концерт, аби допомогти військовим. Як водили козу сьогодні в Чернігові на Красній площі та як її водять у Кудлаївці на півночі Чернігівщини. Про це далі у випуску. Сьогодні біля села Калетянське Козелецького району перекинувся автобус «Київ-Москва», який їхав у бік Чернігова. ДТП сталося по обіді, у автобусі було 17 пасажирів. Як повідомив ЮА Чернігів пресофіцер управління патрульної поліції в області Віталій Копистко, одна жінка отримала травми легкого ступеню, її швидкою доставили до Козелецької лікарні. Згодом за медичною допомогою звернули ще два пасажири. Зі слів водія автобуса, його підрізала автівка «Ауді». Через це автобус перекинувся на правий бік. «Ауді» поліцейські зупинили в районі села Красне. Нині водія легковика опитують, вирішується питання про відкриття кримінального провадження. Чернігівський композитор і виконавець Тарас Тарасенко провів сьогодні благодійний вечір у художньому музеї. На концерті Тарас збирає друзів, збирали гроші на підтримку 10-ї гірсько-піхотної бригади Збройних сил України. У Чернігівському художньому музеї перед самим концертом Тарас збирає друзів, проводять його останню репетицію. Концерт благодійний, гроші артисти збирають для підтримки 10-ї гірсько-піхотної бригади Збройних сил України. Один із організаторів, Тарас Тарасенко, сюди прийшов на візку. Стріляти я не можу, але можу співати, якщо я співом хоч якось можу допомогти тим, хто сьогодні мене захищає. Ми звернулися до єдиного волонтерського центру, котрий сказав, що саме ця бригада зараз потребує найбільше допомоги. Розумієте, неважливо навіть кому. Кожен воїн, який зараз там оцей мороз лежить під кулями, так, і захищає наше сьогодення, щоб ми сьогодні з вами знаходились тут. Він вже робить дуже велику справу. Син Олени Боливанцевої Володимир Близнюк, помічник гранатометника 13-го батальйону, загинув 6 вересня 2014-го біля Станиці Луганської. Відтоді жінка займається благодійною підтримкою військових. Важко вдома на самоті, а коли тут якусь справу добру робиш, тоді легше. Це ж допомога нашим хлопцям на війні. Отримати перемогу тут бажано, тому я тут. На свій концерт Тарас Тарасенко, крім дорослих друзів-артистів, запросив дітей. Хотілося показати, що навіть такий маленький це наш росточок, він теж хоче миру і хоче, щоб перемога України була як найбільш близька. Дар'я Ваганова каже, своїм співом, за який збирає гроші для солдатів, хоче пришвидшити їх перемогу. Щоб вони скоріше прийшли до своїх сімей. Ми постійно приймаємо участь в благотворительних мероприятиях. Діти повинні воспитуватися в тому духі, що як взрослі вони повинні розуміти, як ми живемо, де ми живемо, що зараз відбувається в країні. Ми учимо їх помогать по мере своей возможности. Сейчас мы пока можем только дарить свое творчество и радость. И вселять надежду, что все будет хорошо. Цей концерт перший у благодійному турі, каже Тарас Тарасенко. Після нього артисти їздитимуть Чернігівщиною. Ольга Конопецька-Пліхова, Олександр Поліщук. Новини на ЮА Чернігів. У Прилуках безробітних жінок навчали готувати млинці. Майстер-клас провели майстри місцевого професійного ліцею. Як правильно загортати млинці і яку начинку можна в них класти, бачили наші прилуцькі колеги. Це виробнича майстерня професійного ліцею. На цій кухні учнів навчають професії кухаря. Цього разу майстри закладу навчають безробітних жінок, як готувати млинці. З яблуками, з зеленню і з гарбузом. Дріжджове тісто. Тобто різний від начинок і потім презентація з сиропами буде, з сметаною, з майонезом. Та я думаю, з чернікою роблю, з малиною роблю, з сиром роблю, з маком роблю, з м'ясом роблю, і з печінкою роблю. Ну, я думаю, на свята то всі смакують вдома. Не тільки святкові, а й буденні страви, я завжди з ними люблю їх пікати. А це щось називається? Туди завертаєте, під низ? Сюди, під низ. Так? Перевертаєте, що вам униз, це виходить подвійний трикутник. Примерно.
Наталія Пашук має свій рецепт млинців. Під час майстер-класу освоїла кілька нових для себе способів загортання налисників. Деякі із способів, про які нам розказували, ми знали і вдома їх практикуємо. А деякі способи для мене були в новинку. Це, наприклад, як подвійний трикутник. І також цікава подача – це в формі корзиночок, солодкі млинчики, які можна подати дуже цікаво. Так і з яблучком, вирізати яблучко, цього я не знала, тому дуже було цікаво. Із приготованих власноруч млинців господині накрили святковий стіл і защедрували своїм наставникам. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна, світом засіяла. Слава Україні! Наталія – музика на обліку в центрі зайнятості із грудня минулого року. За фахом я медична сестра. На даний час підходящої роботи мені немає, і мій фахівець запропонувала мені відвідати захід популяризації народної творчості. Цей захід дійсно інформативний, повчальний. Така різновидність млинців, що майстер-шеф такого нам ніколи не показував, не розповідав. На ринку праці зараз саме професія кухар, вона дуже затребувана. І навчившися сьогодні робити млинці з ніжними начинками, вони зрозуміють, відкриють у себе іще кухаря великого і перекваліфікуються. Ми допоможемо зробити іншу освіту, і вони далі будуть працювати уже за цією спеціальністю. Готували асорті із млинців 15 жінок-безробітних. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко. Новини на ЮА Чернігів. Де козаходить, там жито родить. Сьогодні в Чернігові провели фестиваль щедрівок. Їх на Красній площі співали гурти «Михайлове чудо» та «Баламути» з Києва і юнацький гурт «Ясно-Красно» з села Ходосівки Києво-Святошинського району. Як водили козу, бачила наша знімальна група. Я Солоха, це маленьке козенятко і чорт. Ми займаємося історичною реконструкцією, підтримуємо спогади про народні надбання, про наші казки, про наші історичні якісь події. А це таке свято, ну, що ми не могли приминути. Не самі прийшли, ми козу привели. Козок, побекуй тут. Коза не бого, поскаче козо, трохи не много, поскаче козо, по яворові, дай Боже здоров'я господарові. Я з дитинства колядувала сама, а потім гурти були в школі, потім в училищі, в університеті і так і далі. Вже і професія, і хобі, і все разом. Ми знайомимося з традицією всієї України. Полісся, Волинська, Житомирська, Київська, Чернігівська, Центральна Україна. Ми співаємо пісні традиційні з усієї України. Медвено купувати, своє госте частувати. Щедрий вечір, добрий вечір, своє госте частувати. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Чи дома, пан господар, а я знаю, що він дома. З цими дівчатами ми співаємо 10 років, їздимо в експедиції, власне, по Чернігівській області, звідки і співаємо ці пісні, які сьогодні лунатимуть зі сцени. Переважно центральна і південна Чернігівщина і декілька з Рібкінського району також. Дійство, яке ми назвали «Де коза ходить, там жито родить». Зрозуміло, що на день раніше від традиційного дня, але тим не менше ми розуміємо, що місто треба підготувати. Треба їх навчити красиво співати і тим самим повернути до української культури, до української традиції відзначення, в принципі, цього дійства. Задля того, що все ж таки ми цінували, розуміли і свідомо підходили до тих традицій, які раніше були зароджені у нас. Наталія Гоман, Валерій Циркун. Новини на ЮА Чернігів. На щедрий вечір у Кудлаївці на Новгород-Сіверщині ряджені ватаги з віншувальними піснями та жартами їздять на кінних підводах вулицями села. Заходять в домівки односельців, співають господарям, за це отримують щедрування – солодощі, пироги, горіхи та гроші. Свої традиції щедрування показали Наталії Скляренко. Не бойся, не бойся нікого, нікого, я стаю коло тебе.
Сядем, давай помістимось. Садись. Кудлаївські щедрувальники одягають яскраве вбрання, прикрашають стрічками коней та їдуть з піснями вулицями села. Добрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. У нас всі такі дружні і хороші. І щедрують завжди, і бажають здоров'я, і всього на світі нам. Скільки я живу, і стільки ходить. Головний у жіночій ватазі щедрувальників – 10-річний Сашко. На вазу він керує конем. Я почав ходити щедрувати з 4 років. З татом і з мамою. А зараз сам бігаю. Починай. За селом веселим, на ладу широким, щедрий вечір, добрий вечір, і сказав минулий рок молодому. Добрий день. Із-за гір, із-за туману ясний місяць виглядає, з новим роком вас вітаєм, щастя і радості бажаєм. Щоб більш не бриніла сльоза на очах, хай посмішка сяє на ваших устах. Хай щастям і сміхом повниться хата. З Новим роком! Здоров'я вам багато! Дай Боже! Здоровенькі були, щоб на цей рік нам наждалися. Постараємось. Слава Богу, кожен год заходить і дітки приходять. Хоча, звісно, маленька вже в них, не багатська. Не забуються традиції наші, саме головне. Готуємо звар, куття, ну, а то ж риба. Котлети, салати, ну і пригощаємо вже конфети, печиво, горішки, гроші. Ватага зрядженою козою від хати до хати йде по селу. Гумористичні сценівки гурти щедрувальників влаштовують в домівках селян. Дайте козі вівса, а нам ковбаса. Дайте козі ячменю, а нам грошей повну жменю. Ой, козонько, розходися, розвеселися, по всьому дому повеселому. Буде коза ходить. В нашому селі, в нашому районі колядки не заведені. І здавна давен у нас тільки щедрують. Це в нас велике свято, ми теж і на конях їздимо, і по чужих даже селах їздили бувало. Завершують щедрувати в селі о 9-й вечора, каже Валентина. Зранку наступного дня чоловіки йдуть по хатах засівати будь-яким зерном. Бажають добробуту на весь рік. Треба о 5 часов ранку встати і пойти засівати. Бо в нас така традиція, бо чоловіки повинні перші заходити до хати. Наталія Скляренко, Віталій Коровко. Новини на ЮА Чернігів. І наразі це всі новини. У понеділок о 7:30. Інформаційний ранок з вами розпочне Анастасія Лоза. Дізнавайтесь про новини на ЮА Чернігів.